За допомогою таких зупинок пасажир, який прийшов на зупинку, може якби бачити, по-перше, може бачити розклад руху, коли, коли прийде е, транспорт е, по розкладу. І е, подвійний контроль, це електронне табло, де він може бачити, скільки хвилин залишилося до прибуття тролейбуса чи автобуса. Ми ще точно не визначилися з місцями встановлення, але так думаємо над тим, щоб встановити е, цей електроніка вулиці Степана Бандери, е, це зупинка перемоги на Зарічанській. Це ЦНАП на Соборній, соборні, це перша поліклініка на Подільській і це, можливо, університет на Інститутській.